Hola chicos, hoy hablamos del imperativo de vosotros. Imperativo afirmativo. Сьогодні ми говоримо про наказовий спосіб, стверджувальний на форму «босотрос», на «ви». Але пам'ятайте, не на «устет», вічливо «ви» до однієї особи, а на «босотрос», коли ви говорите до друзів, до людей вашого віку чи плюс-мінус вашого соціального статусу. Тоді, коли ви хочете сказати «працюйте» своїм колегам, друзям, рідним, ви скажете «трабахат». Якщо ви скажете «їжте», комет, пишіть, ескрібіт. Закінчення ар міняємо на ат, ер на ет, ір на іт. Vamos a practicar un poco. Попрактикуємо. Барер – підмітати. Як ми скажемо «підмітайте»? Барет. Надар – плавати. Надат. Бебер – бебет. Recibir, recibit. Escuchar, escuchat. Pintar, pintat. Compartir, compartit. Tocar la guitarra, tocat la guitarra. Все дуже просто. At, at, it. І якщо у вас дієслово буде зворотнє, тільки в тому випадку у вас зникає буква «д». Тобто «левантарсе» – «підійматись», щоб сказати «підніміться», ми скажемо «левантаос». Так, у нас зникає буква «д», лишається тільки «а». «Левантаос». «Нафарбуйтесь» – «макіяос». «Пофарбуйте нігті» – «пінтаос». Las uñas. Підстрижіться. Cortaos el pelo. Розлучіться. Divorciaos. Одружіться. Casaos. Більшість цих слів просто закінчується на ar, але може бути інше закінчення. Наприклад, divertir – розважати. Divertirse – розважатись. Якщо ви скажете «розважтесь», у нас залишається буква «і» і, відповідно, «ос». «Divertios». «Vestirse» – одягатись, як ми скажемо «одягніться». «Vestios». Тому просто зникає буква «д». Запам'ятайте, лише в тому випадку, коли дієслово зворотнє. Якщо дієслово не зворотнє, а ви просто хочете сказати «подзвоніть мені», «дайте мені», «принесіть мені», в такому разі буква «д» не зникає. Отож, ямар – телефонувати, зателефонуйте мені, ямат – ме. Дайте мені – дадме. Принесіть мені – траедме. Купіть мені – компрадме. Купіть мені це – компрадмело. І все пишемо одним словом. Компрадмело буде одне довге слово. П'єн. Тепер, дієслова, які в нас відносились до групи ОУЕ, ЕІЄ, ЕІ, ніколи не мали цієї зміни в формі на босотрос. Так, як ми казали, ви спите, босотрос дорміс. У нас так і залишалась буква О. Ви брешете – ментіс, просите – педіс. Тому і в наказовій формі цієї зміни у вас немає. Відповідно, щоб сказати «спіть», ми скажемо «дорміт». «Брешіть» – «ментіт». Просіть – педіт. Слідуйте за мною – el verbo seguir. Seguidme. Підігрійте їжу – calentad la comida. Повішайте одяг – colgad la ropa. Розвішайте одяг після прання – tended la ropa o la colada, якщо розвішайте прання. Ось тож, цих змін не відбувається. Так само, коли дієслово відноситься до групи «го» чи «ско», нічого не відбувається. «Понер», щоб сказати «покладіть», закінчення на «р», відповідно «понет». «Прийдіть», «беніт», «вийдіть», «саліт». «Будьте обережними», «тенет», «куйдадо», етсетра. Дієслова групи «ско» – знову ж таки, все окей, все по правилах.
Традусір закінчується на ір, отож, щоб сказати «перекладайте», «традусіт». Водіть машину – «кондусіт». Знизьте щось там, ризики якісь – «редусіт», «лос р'єзгос». Звабте мене – «седусіт ме». Побудуйте – це не та група, але давайте «конструїр», «конструїт» і etc. Далі, дієслово «сер», «ір», «бер» теж будуть правильні в цьому часі. Тобто «сер» закінчується на «р», відповідно «будьте хорошими» – «сет буенос». «Будьте чесними» – «сет онестос». Дієслово «ір» теж правильне, тому щоб сказати «підіть в супермаркет» – «іт аль супермеркадо». «Підіть в магазин» – «іт аля т'єнда». «Бер» – «дивитись» – теж правильне. Відкидаємо «р», виходить «бет». Подивіться цей фільм – «бет еста пелікула». Подивіться новини – «бет лас нотіціас». Якщо дієслово буде зворотнє – «ірсе» – це єдиний випадок, до речі. Бачите, як добре, що я згадала? Це єдиний випадок, коли в нас буква «д» не зникає. І ми скажемо «ід» – ось, «ідос». Насправді, в розмовній мові я зустрічала і «ірос», і «іос», але єдиний правильний граматичний варіант – це все-таки буде «ід», «ос». Це той єдиний випадок, коли зворотнє дієслово, але буква «д» не зникає. «Ірсе» означає «піти звідкись», «піти геть», російською «уйти». Та? Тобто, якщо ми скажемо «піди в магазин», це буде «бе аля т'єнда», але «йди геть», «піди звідси». Та? В цьому значенні ми скажемо «бете». Відповідно, коли ми говоримо «до», «на босотрос», щоб сказати «підіть в магазин», «бе», «ід аля т'єнда», і «йдіть звідси», «ідос де акі». Bien, vamos ahora a practicar. Робимо ті самі вправи, які ми робили з вами на дієслово, на імперативо «ту». Просто відміняємо те, що у вас є на листочку. «На босотрос». Накрити на стіл і приберіть зі столу. Понет ла меса, кітат ла меса. Понеос ла ропа, кітаос ла ропа. Абріт, феррат ла бентана. Емпесат, термінат. Ентрат, саліт. Cocinat, comet. Estudiat, enseñat. Preguntat, contestat. Recibit, enviat, mandat. Vendet, comprat. Id, venit. Llevat, traet. Despertaos, acostaos. Y un ejercicio más. Escribidme. Despertaos. Haced deporte. Acostaos. Venid conmigo al cine. Id al cine. Tened cuidado. Poneos guapos. Preparad. Casaos. Peinaos. Salid con José. Cerrad la puerta. Sí, entonces es todo. Це все. Все, що ви маєте запам'ятати. До багатьох людей, до яких ви в житті зазвичай кажете на «ти», тепер вони перед вами двоє, множина, ви будете казати закінчення «ad», «ed», «id», коли дієслово зворотнє «aus», «eus», «ius». Так само залежно від закінчення дієслова. Наступний урок розглянемо з вами наказовий спосіб, негативний, імперативо.
de vosotros negativo. Hasta la próxima clase.